Всім привіт! З вами знову Юрій і канал Мінітрактори з мотоблока. Я в своєму цеху працюю. Зараз новий проект. Повноприводний трактор з переднім ведучим мостом. Ось такий міст. Гралися довго, поки ми його зробили, склали, випробували. Ось такий. Получився у нас жигульовський копеечний редуктор. Ось така справа. Хто цього не робив, попробуйте, побачите, скільки уйде часу. Цікавий досить проєкт. Ось буде зроблений повноприводний трактор. Так як люди хочуть повний привід на трактора. Ось такий буде у нас тракторець. Цікаво, наші наступні відео, чекайте, далі буде все набагато цікавіше. В основному цей міст розроблявся під наші трактора. Чим будемо його крутити, це поки місь секрет. Але вже є напрацювання, побачимо, як воно буде працювати. Тільки будуть випробування, і випробування вдалі. Буде запущений у виробництво, тобто з мінімальними доділками можна буде поставити на трактора те, що я понаробляв їх. Всім дякую за увагу, чекайте наші наступні відео. Далі буде все набагато цікавіше.